шукав бачити Ісуса, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Пошук досконалості в інтелектуальному контексті дуже часто зачинається з придбання дитячих енциклопедій, доброго приватного садочка, гарної школи, університету. Не тільки діти, усі ми разом, і кожний зокрема, завжди в пошуках багатства, на дорозі до власного чи суспільного щастя. Ми теж ніколи не забуваємо, що інтелектуально, духовно, культурно рости ніколи не завадить, і нам завжди бракує. Тому весь час в пошуці кредитів, іпотек, відсотків, ставок. Ми в пошуці доброї книжки, гарної драматичної вистави, чудової пісні. Одним словом, прагнення людини до щастя завжди на дорозі і в пошуці чогось кращого і досконалішого. Але дуже часто у цих пошуках, які закручують ціле людське єство, ми починаємо тратити щось дуже головного, фундаментального. Пошук. І маліємо в тому пошуці. Забуваємо своє властиве призначення. Маліємо, як Закей, бувши малого зросту. І тоді, щоби на своєму життєвому шляху побачити фундаментальні цінності, ми мусимо драпатися на шовковицю, на якісь підвищення, на якісь горби чи дерева, щоби споглянути на Господа, може просто на цій землі його сліди. Дуже часто предметом і метою нашого на землі пошуку стається справді не те, що приносить людині щастя. Нам бо здається, що справді реклама про снікерс принесе всім і кожному найбільше щастя чи ще щось. Нам здається, що ми не купуємося на це, але насправді це не так. Це діє на нас. І тому, як розумні сотворіння, сотворені Богом на його образі подобу, мусимо вміти розділяти і випрацьовувати особисті і суспільні пріоритети. Закхей шукав бачити Ісуса. Всі вважали його явно грішником. Всі дивилися на нього з погордою. Всі розуміли, що він вартує в суспільстві. Однак всередині, і це побачив Христос, була людина, яка не заспокоїлася багатством і посадою головного митника держави чи міста Єрихону.
Він, йому щось не доставало, йому чогось бракувало. І каже євангеліст Лука, він бажав, він шукав бачити Ісуса. І, напевно, цей крок, коли він поліз на шовковицю, не був перший. Може, він не вмів сказати про своє прагнення мати щось спільного з Богом. Дуже часто, справді, змалівши, ми навіть не вміємо шукати, бачити Ісуса, бачити Бога. Оце мале нас задовольняє, оце сіре щоденне. Закхей, якого дуже часто ми осуджуємо, чуючи сьогоднішню Євангелію, бажав, шукав, шукаючи бачити Ісуса. Сьогоднішня Євангелія подає нам іншу правду, що не тільки людина завжди в пошуці Бога, в пошуці цього фундаментального, тих вічних цінностей. Виявляється, що Бог завжди першим шукає нас з вами, ще коли ми були грішниками. Йому закидають, що він їсть і п'є, спілкується з грішниками, і він цього не цурається. Він прийшов шукати і знайти те, що загинуло. Тому зустрів його Закхей. Тому в діалозі не вистачало свідчення, що він шукав бачити Бога. Закхей мовив до Христа, що половину майна свого віддасть Богом, і кого скривдив, віддам вчетверо. Чи приходила коли-небудь думка до нас подібного роду? Адже гріх, який обкрадає іншу людину, не тільки в матеріальному контексті, але на славі, на гідності, теж потребує так званої реституції, повернення. Ми дуже часто сповідаємося, що ми очорнюємо, обмовляємо, що ми кривдимо когось на честі і на славі. А скільки робимо кроків, щоб реставрувати образ Бога тої чи іншої людини? І сьогоднішнє Євангеліє закликає усіх нас предметно шукати, щоб бачити Ісуса в образі іншої людини, яка сотворена на образ і його подобу. Пам'ятаючи, що Христос прийшов у цей світ шукати, знайти і спасти те, що загинуло. Тобто грішника, тобто усіх нас, хто має сміливість признати до власного віроломства, неправди, нечистоти, тобто того, що осоружне Богові, того, що не має жодного стосунку до вічного, люблячого, милосердного Господа. Мабуть, в контексті сьогоднішньої Євангелії має запитати кожний себе, чого шукаємо в цьому світі, що є предметом і метою нашого з вами щастя. Чи справді ми на добрій дорозі? Чи це дрібне, мале не заполонило всю нашу свідомість, душу, розум, волю? Чи ми просто справді згодилися з тим малим і сірим, забуваючи настанови не тільки Божі? Пригадаємо заповідь патріарха Йосипа Сліпого. Великого, великого бажайте, як народ,
як людина гідна Божого майстату. Чого шукають гради в Маріуполі? Щастя для російського народу? Чи свідоме нещастя для донечан в Маріуполі? Мабуть, це питання ставимо кожний з нас, кому стиснулося вчора серце з цих відомостей в Маріуполі, з тих смертей і з цих каліцтв. Чому так діється? Ми так сподівалися, що воно скоро минеться. На дворі третє тисячоліття. Цивілізований світ не готовий сьогодні класти життя невідомо за які цінності. А воно робиться ще гірше. Де відповідь на це болюче питання кожному українцеві? А може немає змін, бо ми не міняємося? Бо нам так добре. Минулася Революція Гідності, поговорили трошки між собою, послухали новини, і все на місці. І хабарництво, і неправда, і цей лозунг «не давати і не брати». Ми дуже швидко піднімаємося до 100 градусів, до стану кипіння, але дуже скоро остигаємо. Бо нічого на світі цьому не робиться просто так. Все має свій глибокий зміст. Може, справді на сході України немає зміни, бо ми не готові змінюватися? А може, просто не ми, може, я? Бажав шукати, бачити Ісуса. Те, що бачимо і фізичними, і душевними очима навколо нас, кличе до зміни. Кличе до того, що казав Іван Хреститель над Йорданом: покайтеся. Покайтеся, тобто змініться. Станьте сьогодні краще, ніж ви були завтра. Змініть свій спосіб життя. Прагніть досконалості. І тоді, мабуть, все на світі буде інакшим і дітне його зміна. Бо Христос прийшов шукати, знайти і спасти те, що загинуло. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.